Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій і Леся. Ну, як завжди, в Польщі спокійно все не може бути. І всі говорять, та й можливо воно так і є, у Польщі зник з полиць цукор. Зник зовсім. І тільки якщо він з'являється, то всі люди біжать один з поперед одного, щоб закупитися, грибуть по 20 кілограм, хоч можна взяти 10. Да, до речі, написано, що можна брати тільки по 10 кілограм зараз. Цукор подорожчав. Так чи дійсно ж так воно є? Чи це паніка, чи, можливо, люди просто не можуть його знайти? Давайте зараз з вами підемо в магазин «Підронка» і разом спробуємо подивитися, знайти цукор, побачити його ціну і впевнитися, чи дійсно цукор є на полицях польських магазинів, чи дійсно його немає, і що з цим діяти. Так що вперед, магазин «Підронка». Магазин «Підронка» зустрічає нас прохолодою, так, що я можу сказати, що це дійсно найдешевший магазин, наподобі нашого АТБ. І тут скуповується майже дуже багато і поляків, і особливо українців. Друзі, напишіть у коментарях, як ви думаєте, знайду я тут цукор чи ні? От зараз нажміть на паузу і напишіть. А якщо знайду, в якій ціні? І скільки коштує цукор у вас вдома, у вас в країні? Так, друзі, наближається момент істини. Йдемо до того місця, де повинен бути цукор. І зараз побачимо, чи знайдемо ми його чи ні. Так, друзі, ось цукор. Тут повинен бути цукор. Його ціна, як бачите, 4,99. Але цукру немає. Немає. Так що це правда. 4,99. Ліні 10 кг. Але цукру немає. Зараз спробую знайти хоча б якийсь там тросниковий, чи якийсь, не знаю, з чого-небудь цукор. Не знаю, вийде це чи ні. Подивимося. Що я можу сказати? Поки що я знайшов тільки цукор ваніловий. Він тут, не знаю, по злотому пахне добре, але до кави навряд чи підійде. Зато його декілька видів. Ніякого іншого цукру немає. Ось бачите, мука лежить. І повинен бути на цьому місці цукор. Але, на жаль. Ну що, як вивод? Цукру в «Підронці» я не знайшов. Можу сказати тільки одне: нема цукру, їжте мед. Але цукор з'являється в інших магазинах, треба пильнувати. Пишіть коментарі, що у вас з цукром. А з вами, як завжди, був канал Сергій і Леся. До зустрічі, пока-пока!